Порошенко. Якщо генеральний прокурор і антикорупційне бюро хочуть реальної боротьби з корупцією, я вимагаю, я наполягаю, щоб вони встановили відеокамери в кабінетах Порошенка, де він проводить зустрічі зранку до вечора з олігархами, де він проводить зустрічі з бізнесменами, віджимає в них бізнес, погрожує арештами, погрожує арештом майна, якщо не віддадуть бізнес. При Януковичу віджимали 50% бізнесу, Порошенко сьогодні мінімум 60-70% віджимає. Смотрящим на цих потоках Кононенко, Третьяков, інші прихлібателі, які він, Березенко, яким він дав депутатські мандати. І в тому числі регіонали не вилазять з Порошенка кожен день, і олігархи не вилазять від Порошенка з кожен день. І цей барига буде мені розказувати про боротьбу з корупцією. Петро Олексійович, почніть боротьбу з корупцією із себе. Розкажіть, які команди ви давали, щоб віджимати бізнес у Ахметова. Які команди ви давали, щоб віджимати бізнес у Коломойського. Розкажіть, чому ви, про що ви домовились із Кучмою, з Пінчуком, що Кучма досі не сидить за вбивство Гангадзе. Розкажіть ще багато то чого цікаво, про що знаєте ви і я. Я готовий свідчити про це в суді. І ви там будете, пане Порошенко.